Напередодні командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський зазначив, що на Бахмутському напрямку українські сили оборони повернули вже раніше окуповані території. Що відомо наразі про це вам? Ну і чи можете потішити якимись хорошими новинами із цього напрямку? Ну, мені не тільки відомо, я навіть це відчуваю всім своїм організмом, як і всі хлопці, які знаходяться тут, бо тут все вибухає. Ну, відповідно, не можу сказати, що ворог нам не відповідає. Ворог має чим відповісти, і тому ми вкрай дуже обережні. Але ж ще декілька днів, а може і тиждень тому, і я, і інші товариші бачили, що сюди прибувало, і та кількість і обладнання, і танків, і бронетранспортерів, і іншої техніки нас готували до чогось грандіозного. Ну, ось мені здається, грандіозне вже почнеться. Для нас це, звісно, не просто просунення на кілометр, на два, це ми вміємо робити такі невеличкі тактичні посувки, але ж ми очікуємо стратегічних яких великих перемог. Тобто, як я і кажу на кожному ефірі, щоб ворог нарешті побіг прорвати його оборону, і вже потім справа техніки, щоб вигнати його на 50, на 100, а можливо зупинимося десь, щоб видихнути, передихнути десь біля Криму. Тому всі в очікуванні, всі роблять свою роботу. По зубам дуже кріпко дали і на півночі Бахмуту, там де ми зараз якраз знаходимося, і ви всі чули про Кліщіївку, там дійсно вже хлопці не бачать, а вже доходять і практично, ну не практично, а вогневим контролем вже контролюють славнозвісний літак, який знаходиться на в'їзді з Константинівки. Ну і відповідно ми з своєї сторони на в'їзді Слов'янська вже підтискуємо, щоб взяти ще більше Кліщі Бахмут, щоб вони звідтіля пішли, бо там важкий рельєф, дуже багато промзони, і не хотілося б зрівнювати все те, що залишилось в Бахмуті, з землею. Так, пане Ярославе, от і наш Генштаб, і в Міністерстві оборони повідомляють про те, що ось на південному фланзі від Бахмута бойова робота, вона продовжується, на північному тривають бої і трошки от призупинилася вона. У чому різниця? Це рельєф місцевості настільки відіграє роль? Ну, ви не уявляєте, наскільки я був здивований. Рік частину Донеччини. У мене є досвід з побратимами Свободи в районі Піски, Водяне, Донецький, злітна смуга Донецького аеропорту, і там ми бачили в цих районах тільки промзону, величезні труби і терикони, і шахти, і практично дике поле. Як і називали, в принципі, території, які десь тут починаються чи закінчуються. Саме тут, де ми знаходимося, біля Бахмуту, місцевість зовсім інша. Вона дуже красива, але вона вся прорізана невеликими тягами, річками, змінами, різкими, рельєфу і так далі, і так далі. Тобто тут практично на декілька кілометрів може бути зовсім ріжні, практично непроходимі. Маленькі ліси зустрічаються, рівчинки, ну і так далі, і так далі. Тобто ми зараз знаходимося практично на висотах, які ми не віддали ворогу, коли тимчасово відступили від Бахмуту. Але зараз нам треба продвигатися вперед і відповідно витискати ворога з низин, і особливо це важко буде зробити біля Бахмуту, бо і в Бахмуті, і біля нього дуже багато промзон, в яких є потужні бомбосховища, які ще залишилися з радянських часів, і нас це трошки розстраює. Але я думаю, що план у нас вже готовий, як ми звідтіля будемо вибивати ворога, не буду його тут відкривати, а у ворога готовий інший план. І їхній план, оце я прям не шуткую, це не бравада, не бахвальство. Я думаю, вони вже морально готові, а це саме головне зараз – відступати і тікати якомога далі, куди ми їм дозволимо. А можливо, аж за територію України. Але я, як і в інших ефірах, повторюсь, ми не
не збираємося зупинятися на українському кордоні, а ще й претендуємо на Таганрог, на Курськ, на Ростів і на інші українські міста, аж до Кубані. Пане Ярославе, до слова, от заступниця міністра оборони України Ганна Маляр напередодні зазначала, що та й ви тільки що зазначали, що росіяни підтягують все більше резервів, тому що помічають, що Збройні сили України тиснуть і просуваються. Що можете сказати про їх резерви, зокрема, і про особовий склад? Які підрозділи саме поповнюються і наскільки вони масштабні? Ну, дивіться, те, що ми називали, чи побоювали, чи відрізняли від інших збройних сил російських, так звані вагнери, які, я хотів би підкреслити, не вважаються якимось елітним підрозділом. Можливо, він і засновувався як елітний підрозділ, який буде куралісити на Африканському півострові. Але вони не тільки там получали по зубам, а і тут настільки кріпко получили ще по зубам до Нового року, що були поповнені. Ну, ви розумієте, що ніхто не поповнює особовим складом, який деградує, чи який має карні злочини, чи якісь інші пади психічного чи фізичного розвитку. Так от, вони поповнені деградантними стюрем, ще получили до Нового року, після Нового року по шиї, і звідсіля зібралися. Ви чули про цю спецоперацію, поход на Москву, не будемо про нього тут казати, бо не зрозуміло, що з ними ще відбудеться в найближчі тижні чи місяці. І відповідно тут були запущені мобіки, які здавалися без бою практично. Потім воювали з нами ДНР, так зване ДНРівці-ЛНРівці. Ці, скажімо так, воїни мали більшу вдачу, тому що мали на цей час більший досвід. Вони воюють з нами вже більше 8 років. Хто зараз з нами воює, ми вже перестали розрізняти, може, якісь десантники. Скоріш за все, з нами воюють зараз регулярні війська, і вони роблять ці знахмені. Звісно, ні, їх сюди заткнули, бо розуміли, що Бахмут може бути втрачений блискавично з відходом Вагнера, так званого. Тому зараз воюють, я думаю, Збройні сили Російської Федерації. Як вони роблять? Ну, так собі, стріляють по сектору. Деякі вміло, деякі не вміло. Але хлопці всі, хто з нами воюють, всі наші побратими, вони це роблять з українською наснагою, з козацькою звитягою. Тому нашим воїнам немає рівних, і ми переможемо. Осталось тільки одне – трошки почекати. Це так, пане Ярославе, безумовно, за що величезна подяка і вам, і побратимам, і посестрам, які наразі перебувають там, на цій ділянці. І дякуємо вам за ось цей заряд позитиву з самого ранку. Ми впевнені у тому, що так воно і буде, усе так, як ви кажете. Це дуже вам вдається, насправді. І закликаємо наших глядачів допомагати батальйону «Свобода». Це хлопці і дівчата, які наразі виконують бойові завдання на сході нашої держави. Тож доєднуйтеся до збору коштів. Ну, а ми вам дякуємо, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую вам. І вам. Дякую, Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода», був з нами на прямому зв'язку.